Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. Свинка Пепа. Гикавка. Пепа, Джордж, мама і тато снідають. На дворі гарний сонячний день, і Пепа з Джорджем не дочекаються, щоб побігти гратися в садок. Мамо, можна нам піти в садок? Підете після того, як доїсте сніданок. Джордж, не пий сік так швидко. Джордж надто швидко випив сік, і на нього напала гикавка. А тепер можна йти в садок? Ні, поки у Джорджа гикавка. Але гикавка в нього вже минула. Минула, Джордж. Ну, добре, можете йти гратися, але наглянь за Джорджем. Пепа і Джордж дуже люблять гратися в садку. Джордж, я кину тобі м'яч, а ти його зловиш. Джордж, годі вже гикати. Джордж. Тепер ти кидай м'яч, а я його ловитиму. Джордж! От лихо. Джорджева гикавка псує всю гру. Джордж, я знаю, що тобі допоможе. Роби так, як я кажу. Ану, погладь себе по голові та по черевцю. Усе, гикавки більше немає. Пепин засіб від гикавки не допоміг. Джордж, ти не так робиш. Я знаю кращі ліки від гикавки. Спершу треба тричі підстрибнути на одній нозі. Тепер помахаю так руками і висунь язика. А тепер заплющ очі і швидко крутнись тричі. Другий Пепин спосіб також не допоміг. Джордж досі гикає. Я знаю, щоб вилікувати гикавку, треба тебе добряче налякати. Джордж, я тебе злякаю, але це буде не по-справжньому. Це лише щоб вилікувати гикавку. Зрозумів? Це буде не по-справжньому. Пепо, не можна так поводитися з Джорджем. Він ще малий. Вибач, мамо, я хотіла вилікувати Джорджову гикавку. Джорджева гикавка минула. А от і тато свин з 2 склянками соку. Джордж, якщо питимеш швидко, знову почнеться гикавка. Я не така мала, як Джордж. Якщо захочу, можу пити дуже швидко.